Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру Києва. Фем ми працюємо на телеканалі Київ та в ефірі Києва на хвилі 98, Тому долучайтеся до нашого обговорення, тому що це програма Київголос саме та програма, де ми разом із вами комунікуємо, спілкуємось, ставимо ті чи інші питання депутатам Київради, експертам і говоримо про те, що важливо в першу чергу для киян. У нас сьогодні в гостях Віталій Нестор, це депутат Київради, фракція Батьківщина. Вітаю вас. Вітаю, Олеже! Вітаю наших слухачів та глядачів. Отже, сьогодні у нас піде мова, зокрема, про Ну, я б не сказав, що наболіли, але вже те, до чого ми на жаль, але звикаємо: це пандемія коронавірусу, це а, запобігання коронавірусу, це вакцинація, це комунікація. Чим можуть депутати Київради на місцях у районах допомагати? Про все це будемо говорити. Так само трошки зачіпнемо тарифи, тарифну політику у Києві, чи реально взагалі знизити тарифу на тепло. До речі, скоро вже у нас розпочинається опалювальний сезон, і скоро в платіжках ми будемо бачити цифри і знову. Будемо плакати. Ну, сподіваюсь, плакати від щастя. Отже, пане Віталію, давайте розпочнемо з першого питання. Питання безпосередньо коронавірусу від сьогодні у нас розпочинає роботу ще один великий центр неподалік від Шулявки, великий центр вакцинації, де люди з 11 до 16 можуть прийти вакцинуватися. Що зараз місто Київ робить для того, аби запобігти велетенському розширенню коронавірусу, яке ми спостерігали минулого року. Якісь міські ініціативи, будь ласка, ну, перше, хочу зазначити, що наша основна мета це міської влади зберегти здоров'я кожного мешканця міста і гостей нашого міста на сьогодні постійно відбувається інвентаризація та контроль місць, де можуть бути госпіталізовані особи, які захворіли на коронавірус. і згідно з даними на п'ятницю, лише до 25% місць в лікарнях вони заповнені на сьогодні особами, які госпіталізовані з ознаками гострої респіраторної хвороби. COVID-19. це означає, що місто на сьогодні абсолютно вживає всі можливі превентивні заходи для того, щоб не було з паніки в місті і була можливість у киян спокійно відвідати або сімейного лікаря, або відповідного вірусолога чи іншого терапевта, для Ді. того, щоб переконатися у власному здоров'ї чи здати тест на наявність коронавірусу у особи щодо кількості людей, які на сьогодні вже вакциновані, це більше тисячі, більше. Півтора мільйона людей, якщо брати статистику, то мільйон шістсот чи навіть мільйон сімсот тисяч осіб в Києві вже станом на минулий тиждень зробило першу прививку проти коронавірусу. І я переконаний, що з такою тенденцією, коли місто забезпечує відкриття нових закладів вакцинації в торгово розважальних центрах. В 117 лікарнях, які на сьогодні приймають е, і дають можливість киянам спокійно, без гострих якихось проблем в будь-який час отримати прививку, або у 57 мобільних бригадах, які на сьогодні по місту функціонують, це все дає можливість киянам спокійно себе почувати. Єдине в мене прохання до киян і до наших слухачів це все ж таки носити закалзах вносити. Засоби індивідуального захисту, носити маски і користуватися антисептиками при відвідуванні громадських місць та розважальних закладів. До речі, це дуже важливо, от. Щодо вакцинації, але щодо інформаційної кампанії, ми бачили минулого року не дуже вдалу інформаційну кампанію, через що дуже великий відсоток людей просто не вірив в вакцинацію, і донині він не вірить досі в вакцинацію. Частина, якщо я не помиляюся, згідно останніх опитувань, близько 50% людей не хочуть вакцинуватися або не довіряють вакцині. Як на вашу думку? Перемогти це, як на вашу думку, треба донести до людей, що все ж таки вакцинація це добре і це нормально, і це наш захист, Олег, тут е, свідомість людини завжди е, залежить від думки авторитетної особи або лікарів, які повинні доносити і бути е, таким джерелом інформації для мешканців міста, якщо професура, якщо академіки, біологи і е, Міська влада політики повідомляють про те, що засоби індивідуального захисту і механізм вакцинації це є єдиним допустимим способом вижити і мати можливість бути побореним від коронавірусу, побороти цю інфекцію або не допустити її попадання в організм, то лише коли люди свідомо бачаться і чують від... Поважних людей від лідерів думок, це може бути єдиною інформаційною позитивною компанією. А так, якщо ми говоримо про випадки, і на телебачення також попадають відео і факти, коли особа після отримання прививки або почала себе погано почувати, або, не дай Боже, померла, безумовно, це негативно впливає на свідомість і на психологічний стан людини. Нам треба бути об'єктивними в цьому питанні. І коли ми побачимо реальну статистику, що Вилікувалось від коронавіруса тисяча людей, а піввідсотка або один відсоток себе погано почуває, то відповідно. Це буде свідомим і правильним кроком, коли люди будуть бачити, що краще все ж таки зробити прививку і бути здоровим, аніж мучити себе і своїх близьких і рідних, і в подальшому наражати на небезпеку, коли вони будуть знаходитися в одному приміщенні або в одному транспортному засобі, чи в одному офісі, чи в одному навчальному закладі. А я нагадаю, що від 23 вересня у Києві посилено карантинні обмеження і посилення. Контролю за дотриманням карантину в умовах жовтої зони, і місто Київ робить усе для того, аби запобігти розповсюдженню COVID-19. про це розповів заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник. І за його словами відповідне рішення ухвалила постійна комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій КМДА. Так, я б хотів би цей момент також прокоментувати, що на сьогодні, якщо навіть будь-яка особа, яка буде проходити чи в закладах громадського харчування, чи в торгових центрах, і побачить, що за одним столом або в межах певної території на 4 квадратних метри, буде знаходитися більша кількість людей ніж 2-3 особи, яка в подальшому матиме можливість і ризик того, що коронавірус може поширюватись, або особи носять в закладах громадського харчування або в торгово-розважальних комплексах особи ходять без захисних масок після того, як е, такі події або факти е, будуть виявлені, безумовно особи можуть звернутися на гарячу лінію КМДА або центру захисту Кіан, і ми будемо вживати всіх заходів для того, щоб е, не допустити порушення правил для конкретних е, громадських заходів, закладів або компаній чи підприємств, які допускають і не контролюють порушення правил проведення е, або Встановлених постійною комісією з питань техногенної небезпеки в місті Києві таких правил. До речі, якщо когось цікавить номер гарячої лінії, чи Міністерство охорони здоров'я чи безпосередньо Київської міської державної адміністрації, я нагадаю, що для кому... комунікації для контактів напишіть своє повідомлення, так і напишіть, дайте, будь ласка, контакти тої чи іншої установи для того, аби поінформувати вас про вакцинацію, де можна це зробити, або скільки часу це триватиме, і через які додатки це можна зробити. Напишіть, будь ласка, на наш студійний вайбер 098 дев'яносто Сім пане Віталію, і на завершення теми вакцинації коронавірусу. Скажіть, будь ласка, от згідно з кулуарними спілкуваннями депутатів і так далі, наскільки швидко і наскільки Київ може бути прикладом для інших міст за швидкістю і кількістю вакцинованих осіб? Ви знаєте, Київ це особливе місто, тому що воно найбільше в Україні, і кількість населення в Києві, а також осіб, які кожного дня приїжджають до міста, воно не є стабільним. Є конкретні цифри, коли багато людей просто приїжджають з білої церкви, з Василькова, з Броварів або з інших населених пунктів навкруги Києва, і не можна вважати, що всі, хто перебувають в Києві, вони є вакциновані. Це апріорі неможливо. Тому з кулуарних розмов ми бачимо, що ми можемо вийти на тенденцію збільшення кількості вакцинованих людей і тих, хто реально на сьогодні вже вжив всіх можливих заходів щодо вакцинації. Це десь на середину листопада, через півтора місяці, починаючи з тижня минулого тижня, тому що в минулий четвер у нас було пленарне засідання, де ці питання також мер міста. Обговорював і доносив до киян. Я вважаю, що виходячи з такої тенденції, якщо ми дуже активно попрацюємо в жовтні з мешканцями міста Києва, з прилеглими з мешканцями прилеглих територій до міста Києва і областей, ми зможемо максимально відпрацювати механізм, по якому кияни у своїй свідомості зможуть зрозуміти, що краще я буду вакцинований. І е, потерплю день-два от перехідний період від, від після того, як буде здійснено е, вакцинування. Аніж я буду себе погано почувати два тижні, а потім щодня ходити до лікаря чи міряти е, температуру, або вчиняти інші дії, які необхідні для найшвидшого вилікування, вживати антибіотики або інші, е, заражати і наражати на небезпеку інших людей. І така тенденція в майбутньому вона повинна дати нам можливість до кінця року максимально захистити киян, тому що реально вакцини вистачає є необхідність, щоб люди свідомо підходили до того, що краще вакцинуватись. І бути спокійним, здоровим і живим, аніж наражати себе і інших на небезпеку, зокрема, я нагадаю, що на сьогоднішній день у столиці визначено 16 закладів охорони здоров'я для госпіталізації пацієнтів з гострою респіраторною хворобою COVID-19. про це розповіла під час засідання Київради заступниця голови КМД Гана Старостенко, коментуючи посилення карантинних обмежень у зв'язку з введенням у Києві, та як і у всій країні, жовтого рівня під небезпеки. Вона зокрема додала, що у цих закладах нині розгорнуто більше 4 тисяч ліжок, 96% яких забезпечені централізованим киснем. Крім того, місто визначило дві резервні лікарні, які також зможуть приймати хворих на COVID-19 у разі загострення ситуації. А ще це 1118 додаткових ліжко. Місць додала Гана Старостенко, і так само станом на 23 вересня завантаженість ліжок у закладах охорони здоров'я, визначених для госпіталізації, була 20%. Я пам'ятаю, що минулого року була кількість завантаження більше 60% і це вже була катастрофа. І тоді пам'ятаєте, місто Київ повністю закрилося від ну повністю закрилося і крапка навіть в автобуси пускали за спеціальним за спеціальною перепусткою. Скажіть, будь ласка, за ну от вашими прогнозами, можливо, не як депутата Ківради, як людині, яка у цій царині постійно працює. Чи може бути такий сценарій цього річ, як і минулого року? Так, безумовно, ми не знаємо, які штами коронавірусу можуть розвиватися і бути на сьогодні. Або в майбутньому в місті чи в Україні, а навіть у світі, але ми вже е, максимально перестрахувалися в тому, щоб кияни були забезпечені і безпечно пересувалися по Києву. І для того щоб не допустити в майбутньому хаосу, вже збільшена кількість е, ліжкомість, вже запущена процедура в тестовому режимі отримання електронних перепусток для працівників підприємств, установ і організацій, які забезпечують життєдіяльність міста. Ми вже зробили так, щоб коли настане день, коли буде пікова ситуація, не було в місті хаосу. Дійсно, в минулому році були навіть не в минулому році, а півроку назад, були такі складні ситуації, які унеможливили для киян створення тієї тенденції, як коли вони можуть вільно пересуватися містом. Але коли ми почали вже починаючи з липня активно готуватися до пандемії і до розповсюдження коронавірусу. І на сьогодні вже є система електронних перепусток. Вона тестується. Кожен бажаючи може її отримати і е, зареєструватися в системі на сайті Київської міської державної адміністрації. На сьогодні вже є достатня кількість ліжкомість, де можна розмістити ковід хворих осіб і надати їм можливість е, дихати киснем відповідно до апаратів. На сьогодні вже є достатня кількість навчених і проінструктованих. По протоколу лікарів і мобільних бригад, які можуть, незважаючи на те, що вони знаходять особа, знаходиться вдома, вони мобільні бригади можуть до них виїхати. Полікувати або надати профільну консультацію міська влада робить все для того, щоб Київ і кияни були безпечні, знаходились у безпечних умовах з мінімальними ризиками для навколишнього середовища і людей, які проживають в сусідніх квартирах або пересуваються в транспорті з міст в транспорті, в громадському транспорті або в таксі. Тут важливо зрозуміти, що кияни повинні бути свідомі і думати не лише про себе, але й про тих, хто навколо їх окружає. Якщо ми будемо забезпечувати, і кожен киянин буде розуміти, що від нього залежить ризик захворювання його сусіда, то ми зможемо побороти цю пандемію швидше. Ви дуже правильно підмітили, що тих, хто навколо нас, тому що я дивлюсь зараз на статистику, яку опублікували на офіційному порталі Києва, і у Києві виявили за вчорашній день за минулу добу 226 хворих на коронавірус, п'ятеро людей померли, 226 підтверджених. Я нагадаю, і тут, зокрема, 120 жінок віком 8, від 18 до 87, 80 чоловіків знов ж таки від 18 до 87 років, а також. 15 дівчаток так ось статистика говорить, що ті люди, чоловіки та жінки, яким від 18 і там до 50 років, вони себе ну, перехворіли як звичайна хвороба. А от ті, хто старші, вони і є у тій статистиці, які померли. Тобто ми можемо з цього зробити висновок, навіть якщо людині 18-20 років, навіть якщо вона захворіла на коронавірус, ризик того, що хвороба пройде дуже складно, замалий. Але ризик того, що ця 18-річна або 20-річна людина може заразити іншу бабусю, дідуся, і, на жаль, це може мати дуже поганий результат, висновок. І ну, у сухому залишку бути смерть це дуже великий відсоток. І саме для цього я вважаю, треба вакцинуватися, треба якомога. Більше якось серйозніше ставитися до цього, банально принаймні носити маски. Ну, це такий мій особистий меседж, тому що я щодня дуже багато людей підключаю до ефіру Києва які говорять за просто страшенну статистику і того, що коїться, і зараз ми не в червоній зоні епідемії. Ми зараз ну це. Вибачте, за цинізм, але лайтова. лайтова така от помаранчева зона. Добре, дякую за коронавірус. Давайте завершувати, тому що ще дуже багато хотіли б обговорити щодо депутатів Київради, щодо роботи у Київраді. Чи вже відома дата наступного засідання? Так, на сьогодні заплановане засідання на 7 жовтня, і в порядку денному на 7 жовтня як питання щодо бюджету. Коригування бюджету міста Києва з урахуванням тих змін і доповнень, які пропонуються депутатськими фракціями і президією, в тому числі бюджетною комісією і департаментом з питань бюджету, також в питаннях порядку денного звернення до. Київ до президента України, до кабінету міністра України, а також Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг щодо унеможливлення підвищення тарифів для киян на комунальні послуги та послуги з водопостачання та водовідведення, та ряд інших питань, які в принципі стосуються і соціального питання, і бюджету, і ціноутворення у місті Києві. Скажіть, будь ласка, щодо тарифів, ре чи реально їх взагалі знизити? Ті тарифи, які ми зараз маємо, ви знаєте, реально реально при правильному державному підході і правильній політиці можуть бути тарифи або залишені на рівні тому, які вони є, або навіть знижені. Все залежить від того, як буде формуватися ціноутворення з національного ринку газа. Чи з закупки придбання імпортного газу, а також з урахуванням тих носіїв і показників, які на сьогодні формує Національна комісія з регулювання ринків електричних послуг. Що це означає? Якщо ви пам'ятаєте, то з 1 серпня тарифи для населення і для підприємств дещо зросли на електро, на електроенергію. Це сталося тому, що на біржі. Чомусь хтось вирішив, що електроенергію можна продавати дорожче майже на 30%. і в подальшому ціни для населення і для підприємств зросли на приблизно на гривню за 1 кВт. У зв'язку з тим, що не ефективно здійснюється регулювання електроринку електроенергетики, ринку газоутворення, коли собівартість газу українського складає 2,5 гривні, але ми його передбаємо і він на сьогодні реалізується для населення по 7 гривень. А кабінет міністрів України сказав, що підвищиться тарифи на газопостачання на 30% і водовідведення ще на а приблизно такий ж самий показник це є підставою для того, щоб в майбутньому вважати всі наші необхідні дії і міської влади приціноутворені такими, що будуть реалізовані лише в одному випадку: коли буде правильна тарифна політика, коли ми будемо закупати національний газ і будемо реалізовувати ту продукцію, яка є необхідна для населення України. з Українськими постачальниками, а не закуповувати імпортний газ за 15 тисяч гривень за кубометр. То, відповідно, після такої тенденції ми зможемо забезпечити реальний рівень надання комунальних послуг і тарифів для населення або на тому ж рівні, або навіть на нижчому, і тому фракція батьківщини, яку підтримали абсолютно всі фракції в Київській міській раді, звертається. І буде голосувати за звернення до Кабінету міністрів України, до національної комісії з питань регулювання ринку електроенергетики, а також до президента України щодо неможливлення збільшення тарифів для, міської, для міського населення для міста Києва і для населення у зв'язку з неправильною тарифною політикою. Але ж це питання державне, і це питання у нас виникає ну практично щороку перед новим опалювальним сезоном. Тут проблема в чому? Монополізації, чи я не знаю, чи в олігархах. Чесно, я не знаю, кого тут звинувачувати. Е, ви знаєте, тут е, політика має бути державницька, а не приватна. Якщо ми говоримо про те, хто формує і монополії на сьогодні формують е, тарифи для населення, то це неправильно. Має бути тарифна політика для населення, або однакова, яка буде е, сформована на біржі. Або має бути встановлений той тариф, який соціально можливий для середньостатистичного українця, якщо українець неспроможний заплатити, то будь ласка, або підвищуєте для нього зарплати і мінімальну заробітну плату, або зафіксуйте і зменшить тариф за рахунок субсидій або дотацій в певні напрямки, які дадуть можливість киянину або українцю сплатити тариф сплатити на отримання комунальних послуг. Не залазячи в борги і в кишені до свого сусіда, і останнє питання до вас: ваш округ, я завжди ставлю це питання депутатам Київради. Ваш округ, над чим працюєте, які маєте звернення, і як до вас звертатися? От, наприклад, якщо наші слухачі з вашого району нас слухають, найпростіший і найшвидший доступ до мене це через Фейсбук або через звернення на електронну адресу, чи зателефонувавши на. На гарячу лінію нашого центру захисту киян 0800 30 20 19. Я абсолютно всім відповідаю через Фейсбук. Мені відправляють колеги і прості небайдужі кияни фотографії, де е, є ями на дорогах, де є проблеми з водопостачанням, в кого немає гарячої води, або в кого проблеми є з комунальними послугами в межах району. Я стараюсь максимально ефективно реагувати і допомагати. В шляхом як і звернень підготувати підготую звернення до районної адміністрації або до мера міста, так і вирішуючи ці питання, заздалегідь підготувавшись до них під час пленарного засідання. У нас є можливість готувати і звертатися напряму до міської влади, до органів державної влади, і в межах наданих мені власною компетенцією, я стараюсь особисто не тільки офіційно це робити, але й в простій переписці спілкуючись з людьми і побачивши їх на. Від на вулиці там, в метро або чи на зупинці, поспілкувавшись, отримую від них звернення і реагую максимально ефективно і швидко. Дякую вам дуже. Я нагадаю так само, що радіостанція Києва Фем Телеканал Київ. Ми завжди так само тримаємо вас у курсі, тримаємо комунікацію. У нас завжди активний наш номер нашого вайбру, який на який ви можете абсолютно вільно, будь-що написати, чи питання, чи звернення, чи коментар. Ми обов'язково вас з'єднаємо з, з тією людиною, яка за це відповідає. Ну, номер нашого вайбуру завжди незмінний. 098 009 98 98. Пишіть нам і обов'язково будемо з вами на зв'язку. Дякую. Дуже пане віталію, що долучилися до розмови. Віталій Нестор, депутат Київради, фракція Батьківщина, був гостем. Дякую, Олеже. всім гарного дня і Дякую. продуктивного тижня. Дякую вам дуже гарного дня, друзі. Ну що ж, 10.53 у Києві. Продовжуємо з вами працювати вже інформаційну естафету. Передаємо далі. Вже об 11 годині. Ірина Волонець розповість вам про актуальні новини станом на 11-ту. І звісно, там ви почуєте інформацію про погоду, про затори і все, чим живе наше місто. Дякую всім, що були разом із нами і. До зустрічі.